У білокуракінській школі провели турнір швидкуберів. 12 учнів на швидкість збирали кубики Рубіка. Використовували як класичні моделі, так і складніші фігури. В кого найкращий результат – далі у сюжеті. Дається 15 секунд на те, щоб ви подивилися на свій заплутаний кубик. Влітку мені, в мене був мій старий кубик, і мені захотілося його зібрати. Я пішла, купила собі новий, тому що той був занадто поганий. І буквально за неділю навчилася достатньо швидко складати його. Кубики Рубіка на швидкість збирають 12 школярів. Сьогодні я склав за минуту, це саме найгірше, що я склав. Складати я можу трохи краще, секунд за 30. А сьогодні трохи перехвилювався. Ігор Моромець не тільки переміг у турнірі, а й встановив власний рекорд. Мій рекорд до цього був 40 секунд, але сьогодні я показав свій найкращий результат. Це 30 секунд я склав. Я одержав перемогу на змаганнях. В цьому мені допомогли інтернет-відео, дивився в інтернеті і навчився так складати кубик. Організував турнір вчитель фізики та інформатики Андрій Звягінцев. Цього року в нас виникла така ідея створити турнір швидкуберів, тому що діти масово почали займатися складанням кубика Рубіка. Причому це хочеться сказати, що це не традиційний кубик Рубік, як оце зараз у мене в руках 3х3, а це може бути різні 2х2, і скюбери і так далі. І тому ми, запропонувавши спочатку дітям, чи вони погоджуються на це, чи ні, вони з радістю погодилися. Ми написали оголошення, яке ви розмістили в мережі інтернет на соціальній мережі Facebook, і діти захотіли цим займатися. Тренуватися учасникам допомагали вчителі. Деякі вчителі замість заліка вони дозволили скласти кубік Рубік, де написано формули на самому кубіку Рубіку. Коли був він розкладений, то вони їх не бачили. Це була така абракадабра. І коли ми складаємо, ми бачимо свій результат. Організатори планують провести другий етап турніру наступного року. Сергій Окішев, Юрій Ромасюк. Події.